Я в ефірі Яна Кіт. США прокурор Техасу випадково увімкнув котячий фільтр під час судового онлайн-засідання в Зумі. Рот Понтон з'явився з маскою сумного котика. Суддя попередив прокурора про це, втім той не зміг її вимкнути. Після цього Понтон зазначив, що він не кіт і готовий продовжувати судове засідання. Цей ролик швидко поширився мережею. Сам прокурор заявив, не знав про такі функції Зуму та не очікував, що саме в такий спосіб стане інтернет-знаменитістю.